Кременчуцькі правоохоронці затримали зловмисника, який забрав гроші у пенсіонерки похилого віку. А патрульні поліцейські по гарячим слідам спіймали молодиків за підозрою у пограбуванні. Подробиці в добірці кримінальних новин. Молодик у масці зухвало увірвався до хати старенької вночі, побив її та, погрожуючи ножем, вимагав у бабусі гроші. Чую, от там у те вікно стука. Все. А потім дивлюся, він вже переді мною стоїть із ножакою. Палка така забишки в його. Він мене всюди як ударив, а палкою по ногах. Зразу каже, давайте 1000. А я кажу, яку? Лисячу. Я зразу йому. У мене нема, кажу, грошей. Злодій нишпорив по хаті у пошуках коштів. Дай хоч 500 гривень. Кажу, та нема в мене. Кажу, піди отам на столі, в мене, кажу, там трошки є. А там було 2 по 20, 2 по 5 і по рублю 7 чи 8. Він пішов, їх узяв, вернувся. Ніж положив на холодильник, зібав ті гроші, вийшов і пішов. А я тоді перехрест, думаю, слава тобі, Господи. Щоб літня жінка серед ночі не викликала поліцію, зловмисник забрав сім-карту від мобільного телефону. Лише зранку бабуся покликала сусідів та повідомила про розбійний напад. Поліцейські, які виїхали на місце події, вже за кілька годин затримали грабіжника. Ним виявився 25-річний, раніше судимий мешканець сусіднього села. Затриманий розповів, як вимагав гроші. Вона мені сказала, в мене немає, яка син приїжджав і віддала всю пенсію. Я говорю, не бреши, де гроші. Вона потім мені сказала, де гроші, я взяв там 40 гривень. Я говорю, це не всі, я говорю, не бреши. Вона почала плакати, каже, що син забрав, всі гроші немає більше. Правоохоронці перевіряють причетність затриманого до скоєння інших злочинів. Вчора ж нахаба нажився на 50 гривень, натомість отримає справедливе покарання. По даному факту, слідчим відділенням Кременчуцького районного відділення порушено кримінальне провадження за статтею 187 частину 3 Кримінального кодексу України. За скоєнне законом передбачається покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна. А вчора вночі у Кременчуці на Молодіжному пограбували 21-річного парубка. Двоє невідомих зайшли до помешкання, побилися з хлопцем та забрали його ноутбук і зарядний пристрій. Встановивши прикметне правопорушників, патрульна поліція одразу передали в орієнтування усім нарядам поліції. Відпрацьовуючи центр міста, ми заїхали в один із цілодобових ломбардів, де було виявлено, як двоє невідомих молодиків здавали ноутбук та зарядний пристрій до нього. Затримані чоловіки 20 та 24 років були вже раніше судимі. Постраждали, впізнав своїх кривдників. Наразі слідчо-оперативна група Кременчуцького відділу поліції з'ясовує обставини події. По даному факту відкрите кримінальне провадження. За грабіж порушникам загрожує позбавлення волі на строк від 4 до 6 років.